Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Дені 3D. Ми продовжуємо кар'єру українського тенісиста в грі Top Spin 4. Сьогодні розпочинається Вімблдонський турнір, найпрестижніший в світі тенісу і найстаріший. Ми в статусі першої ракетки світу таки приїхали на цей турнір. Ми виграли Ролан Гарос, і це дуже круто. І також відкрили рівень складності експерт, на якому і будемо грати. Чого ж тягнути, переключити на найвищий. Нарешті ми його відкрили, але перед цим, звичайно, нам прийдеться зіграти або спаринг-матч, або якусь подію відвідати. Зараз подивимось. Ну і, звичайно, подивимось на найприємніше. Дені 3D з українським прапором на першій сходинці в топ-спін ренкінг, також в сезоні перший, ну, по фанатам, по фан-клубу, ні, ще другий, але недовго, я думаю, залишилось Рафаелю Надалю бути на першій сходинці, якщо ми, звичайно, будемо продовжувати в такому ж дусі. New World номер один. От, і нам все показують, і Ролан Гарос чемпіон, бачите, справа. А у нас іде 2013 рік, липень, і давайте вже поїдемо на якийсь спешл івент. Що тут є? Можна розігратись. Commercial Exhibition Match. О, давайте отут і розіграємось. Так, це буде Леандро Естевам. Такий от опонент. Я, звичайно, вже перевдягнувся для Вімблдона. Вдягнув білий одяг, як за традицією і потрібно. І буде один сет до трьох геймів. Ну, давайте. Не подивився, забув я подивитись Player Info нашого опонента, але я думаю, це спаринг, тому не дуже важливо. Не дуже важливо, хто це. Знайоме обличчя. Але вже і не пам'ятаю, коли з ним грав, якщо грав взагалі. Але десь бачу. Так, а де ж граємо ми? В Цинциннаті граємо на харді. Ну і зараз подивимось, перший матч на експерті. Він, звичайно, буде сильно відрізнятись від матчу на Вімблдонському турнірі. Я також замінив собі ракетку, вона хоч і від фірми Head так само, але вона тепер біла. Тобто у мене тільки напульсники блакитні, бо, на жаль, білих найківських немає. Ну і давайте подамо. Що ж, перевіримо силу експерта. Це, звичайно, не топ-гравці. Естевам далеко не топ-гравець, тому він не буде таким індикатором нам по експерту, по рівні складності. Хоча, якщо він нав'яже боротьбу, то це вже можна задуматися. Подивіться. Ось вам і Естевам на експерті. Ну, ейс, чудово. 172 км на годину. На експерті, я думаю, треба багато ейсів робити, бо все-таки повиходять надалі Джоковичі і Мюррої. А ще можна чекати всього від Федерера, хоч і на Веріхарді я легко його обігрував, але ж може на експерті тепер у нього прокинеться дух чемпіона. І він почне грати набагато краще. Невідомо поки що. А у нас продовжується цей важкий період, який складається, чотирьохмісячний важкий період, який складається з трьох гранд-слемів, і будуть ігри за збірну. Це в наступному місяці за збірну будемо грати, якщо нас викличуть, звичайно. Все ж може бути. Якщо наш капітан команди таки викличе в збірну, то ми залюбки зіграємо за Україну. А поки що 1-0 ми виграємо і на подачі нашого опонента. Ух, в лінію, майже в лінію. 15-30.
Ну дивно, що ми поїхали, звичайно, перед вімблдонським турніром, який проводиться в Англії. Ну тут він проводиться в Дубліні, але будемо вважати, що ми все-таки в передмісті Лондона знаходимося, не в Ірландії. І дивно, що на якийсь виставковий матч ми поїхали в Цинциннаті аж. І у нас подвійний брейк є. І аут. Аут, ми беремо брейк, 2-0. Ну, для розігріву це те, що треба перед турніром. І ми подаємо на матч. Ну, різниці сильно я не бачу поки що між рівнями складності. Все-таки суперник не найкращий. Так, провів він один розіграш, непогано, але бачите, як він проводить цей гейм. У нас матчпоінт, і я думаю, зараз все і закінчиться. Так, все закінчується, в нуль ми беремо свою подачу, останню, і 3-0, це експерт. Все буде вирішуватись, звичайно, на кортах Вимблдона. От там ми побачимо справжню силу експерта. За скільки ми його виграли? Дякую публіці, наш тенісист. Всі знають нашого супертенісиста, бо все-таки перша ракетка світу. І так, за 3 хвилини ми його виграли. Непогано. На гейм витрачали 1 хвилину. Те, що треба для розминки. І так, ну тепер ми їдемо на Вимблдон і дивимося сітку. Ми вперше зайняли першу сходинку в світовому рейтингу. І зараз подивимось, що там. Хантер якийсь. Шарон Хантер. Так. Ну таке. Як завжди. Те, що не дуже потрібно, пишуть. Так. Ну і все. І все. Можна їхати на турнір. Дублін. Дублін Оупен тут називається, але всі ми прекрасно знаємо, що це за турнір. І, якщо я не помиляюсь, його виграв Рафаель Надаль у Федерера. Десь тут писали, хто останній раз виграв. Так, ось, пішло це повідомлення. Рафаель Надаль виграв у 2012 році у Роджера Федерера. Повинно бути. Так, Роджер Федерер. І хто ж виграє в цьому році? І так, ми їдемо на турнір Вимблдона, а це Борис Беккер на ваших екранах. Тренер Новака Джоковича. Зараз. І наймолодший переможець саме Вимблдона. В 17 років він виграв його. А точніше 17 років 227 днів в 1985-му. Це сталося. І дивіться, Карл Хьюбер. Перший раз бачу такого тенісиста. Так, давайте перевіримо. Експерт, все чудово. Експерт, так, можна і зберегтись. Так, я хочу зберегтись. Так, ну і давайте дивитись, що це за опонент. Хоча спочатку краще подивитись турнамент інфо. Так, 2000 очок за перемогу, трава, покриття. 5 сетів по 6 геймів, все стандартно. В останньому сеті немає тайбрейку. Рафаель Надаль попередній переможець. Ну, все стандартно для Грандслему. І давайте дивитись сітку. І ми починаємо, бачите, вперше ми починаємо в лівому верхньому кутку. Це означає, що ми перша ракетка світу. Ми починаємо проти Хьюбера. Тобто, в першому раунді Денітро де Хьюбер, Сичов, Роман Сичов, Гарсія, Сімон Пеналоза, Вукович Вавренка, тобто до чвертьфіналу у нас не буде ні Джоковича, ні Мюррея, ні Надаля. І ось і британець Мюррей проти Естева, з яким ми щойно грали. Хуліо Іліч, Цісола Моралес і Франк Родік. Тобто в півфіналі, якщо ми пройдемо, ми, звичайно, заглядаємо дуже далеко, бо ще дуже багато треба пройти. Але якщо так без сенсацій, то в півфіналі все-таки може попастись Мюррей. Але Вимблдон
може принести сюрпризи. Піднести сюрпризи. Надаль Тернер в іншій сітці, в правій. Надаль Тернер, Батіста Тороман, Томіч Формосо, Ківу Давиденко, Джокович Гловер, Камія Блейк, Сінглтон Ндіає, Гонзалес Федерер. Ось так от. Звичайно, нам краще було б Мюррея замінити на Федерера. Було б краще, але тут уже не приходиться вибирати. Ну і дивимось на інфо нашого опонента. 180 сантиметрів, 72 кілограми. Народився 87-го року, але тут це не дуже впливає. Праворукий, дворукий бекхенд у нього. Так, 70 фохенд, 64 бекхенд, подача 74, сила 74, швидкості немає, витривалість 69. Ну, швидкості немає, тому треба нормально його обігрувати. 17-го левела гравець. Так. І 21-й в рейтингу, і в сезоні, і в топ-спін. І ще ні разу ми з ним не зустрічались, тому я і не знаю цього тенісиста. В цьому сезоні в Австралії виліт в першому раунді, в лютому не грав, чвертьфінал Риму, перший раунд Sony Ericsson Open, потім не грав в травні на Ролан-Гаросі, теж перший раунд, тобто на гренд-слемах він далі першого раунду не виходить в цьому сезоні. 21-й в рейтингу і це найгірший за рік. Також в березні він ще був 21-м, а найкраще, бачите, був рік назад, в серпні 14-м. Ну, треба обігрувати, звичайно, якщо ми хочемо виграти Grand Slam, то треба обігрувати таких, та всіх опонентів треба обігрувати, а з такими розбиратися чим швидше, тим краще. Ну, він такий в стилі, кепку носить в стилі Хьюіта. Зачіска в стилі, навіть не знаю, молодого Федерера, мабуть. Ну, подивимось, що він може. Радує, що швидкість у нього маленька. Ladies and gentlemen, it's time for the first round of the Dublin Open here at Dublin Stadium. Не ясно, чого вже витоптаний газон на корті. Хоча турнір тільки розпочинається, я думав, що тут буде так само, як в реальному житті, що спочатку він дуже красивий, дуже такий зелений, а потім, звичайно, до фіналу вже витоптують траву, але тут, подивіться, він одразу якийсь і ржавий, і витоптаний, ну, не дуже красиво, тут є корт десь, також трав'яний, там такий красивий газон, краще б його взяли для Вимблдона. Ну окей, поїхали. Перша подача на Вимблдоні. Ми в білій формі, за традицією. Наш опонент просто плює на традиції. Ну тут, на жаль, не зроблено так, щоб провдягались тенісисти. Так, перша ракетка світу подає вперше на Вимблдоні. Аут, і перший розіграш ми виграємо. Нагадаю, трава — це швидке покриття. Не знаю, наскільки це тут враховано. Ох! Який зразу зрив. Може, хвилюється наш тенісист, все-таки нам не приходило ще грати в статусі найкращого тенісиста світу. Чи довго ми протримаємось на цій позиції? Також питання. 30-15. 40-15 і виходимо на геймпойнти.
Дивіться, зачіпляється за нашу подачу. Німець. 40-30. Все-таки не так легко стало завершувати розіграші. Бо чіпляються опоненти. І дивіться, 40-40. Знову аут. Всі три очки ми віддали нашому супернику, вдаривши в аут. Advantage player one. Ну і подивіться, на який прийом у німця. І сорі. Я не хотів забити за допомогою сітки, але так вийшло. 1-0. Ми захищаємо свою подачу, але не без проблем. І це насторожує. Дуже рано якось у нас проблеми виникають. І от зараз супер удар в хрестовину, якщо так можна назвати, в куточок. І він вирішив повернути, бачите, повернути розіграш і за допомогою тросу здобув собі перевагу, бо ми ледь наздогнали цей м'яч. Потім він нас таки добив. І укорочений! Нормально. Нормально, ми... Я от помітив, не знаю, якось на автоматі я виходжу до сітки. Частіше в цьому матчі, ніж зазвичай. Я такий гравець з задньої лінії. Але щось сьогодні тягне мене до сітки. І зараз може бути... Так, 30-30. Це все-таки експерт дає про себе знати. І тут в нуль чужу подачу вже... Дуже важко виграти. Та взагалі виграти подачу, бачите? Навіть такий Х'юбер, він влучає в лінію. В стилі читерського Надаля. Тому тут не буде легка прогулянка цей матч. Треба боротися буде за кожен м'яч. Дюс, другий гейм. Ось так грає 21-ша ракетка світу з першою ракеткою світу. Більше у нашого суперника. І подачі у нього дуже пристойні. 1-1. 1-1. Треба буде показувати найкращий свій теніс. А це тільки перший раунд. 15-1. Ейс, перший ейс на Вимблдонах. 30-0. Ну і зробили ми висновки. В нуль беремо швидко свою подачу. І зараз спробуємо агресивніше грати на подачі суперника, бо якось ми приглядались до суперника і б'ємо в аут уже дуже часто щось в цьому матчі. Це не дуже добре. Це не дуже добре, що у нас тільки невимушених помилок. Чітко розігрує німець. 30-0. Ще один удар в аут. 40-0. Жахливо якось грає наш тенісист. Вже я тільки пам'ятаю 5 ударів в аут. А це тільки 4 гейми. Пройшло 2-2. Рівна боротьба. Не можу я надати перевагу
нашому тенісисту, хоч він її легко взяв. Подивіться, ще один аут. Оце вже мені не подобається. Як мінімум шостий раз уже в аут ми пробили. 15-all. Хоч і взяв в нуль свою подачу попередню Дені 3D, але... 30-15. Все одно, я поки що не надам перевагу українському тенісисту. 40-15. Є! 3-2. Ну, я думаю, пора вже брати чужу подачу. Щоб психологічно задавити нашого суперника та і собі покращити настрій. 0-15. І знову в лінію влучає Хьюбер. Аут від суперника. Нарешті і він влучає в аут, не тільки ж нам. І 15-30. Але недовго, 30-30, спокійно, німець чітко грає на своїх подачах. І неадекватний біг від українця. Куди він побіг? Незрозуміло. Можна було виходити на брейкпоінт. Але ми бігаємо по корту, нас просто катають, їм знову в аут. 3-3. Начебто гейми швидко проходять, але вони проходять так, що кожен свою подачу бере більш-менш легко. Подача у нас не з найкращих, не з найсильніших. І ще один аут, а що ж з тобою? І ейс, одразу ейс після цього. Нестабільність гри, оце мене лякає. Навіть вже не... Ну і ще один аут! 30-30. Навіть не турбує вже лякає, бо... Це як в молоді роки наш тенісист грав. Взагалі в юні. На початку своєї кар'єри, коли він міг провести просто суперовий матч, а наступний міг провалити повністю, а то і сет. Ну, нарешті ми беремо свою подачу, але скільки ударів аут? 8, мабуть, як мінімум, якщо не більше. Вже, я вже і збиваюсь з рахунку, скільки ми там в аут набили. 0-15. 20-й вінер за матч. Нам писали 10 фолтів. Може це і є 10 аутів. Подивіться, він встигає, у нього швидкість 40, скільки там, 8? Він встигає за такими м'ячами. Може на експерті 48, це як на Верліхарді 80? Коротка діагональ, дуже вчасно і супер розіграш, ми виходимо на брейкпоінти, дуже вчасно і у нас потрійний брейк. Треба його реалізовувати. Ще й перша подача не йде у німця. І наш коронний з бекхенда. 5-3.
5-3, ми подаємо на сет. Те, що треба. І ще один аут. Черговий. Ну якщо ми таки виграємо цей сет, я маю надію, що так і буде, ще в цьому геймі, то я думаю, газети напишуть, що перший сет виграно на класі. Подвійний сетпоінт у нас. І по лінії ми закінчуємо. Вінером по лінії ми закінчуємо цей сет 6-3. Ось так. Не 6-0, не 6-1, як може хтось чекав. А боротьба 6-3. Дивлячись на те, що перші гейми взагалі на своїй подачі німець дуже пристойно виглядав. А потім одну все-таки програв. І ось такий глибокий. О! В найкращих традиціях криворуких. Біля сітки вдарити в сітку. Супер. 15-0. Дуже багато помилок. Я не втомлююсь про це нагадувати, бо... Ще одна сітка. Що ж це таке? Ще одна сітка. Скільки ж можна? І 40. Знову неадекватний вибіг українця. Якось він чи губиться в просторі. І в лінію влучає німець. Супер просто. Чітко в лінію. 1-0. Він повів вперше в цьому матчі. І ми захищаємо свою подачу. Подвійна помилка. Ось так. Що іще буде в цьому матчі? Давно ми не робили подвійних. First serve. Ну і повезло. Переподача. Якийсь непідготовлений вийшов наш тенісист. Якийсь він, наче втомлений якийсь. 30-15. Удари непотужні. Подачі також. Таке враження, що після Ролан-Гароса він не тренувався взагалі. Подвійна помилка, друга в геймі. От такого взагалі, мабуть, за кар'єру не було. І ще один фолт. І в сітку, брейкпоінт у нашого опонента. Ну, по-моєму, непогано. Ми починаємо другий сет. Переводимо на дьюс. І ще один фолт. Да скільки можна? Якось він не так почав подавати. І ще одна подвійна помилка. Три подвійних помилки за один гейм. І ейс. Лихоманить нашого тенісиста. Дуже нестабільна гра. Ну, мушу зазначити, що на першу сходинку в рейтингу саме через стабільну гру вийшов наш тенісист. Якби він так грав у попередні турніри, то ніякої першої сходинки не було і ніякого гренд-слема також. Ще один брейкпоінт є у нашого опонента, але ейсом ми знищуємо цю спробу. І ще одна сітка. Неймовірна кількість помилок.
І ще один брейкпоінт. Щось, здається, таке... Він його реалізує. Хоча ні. Ні. Не добігає. Давайте подамо в інший... В іншому напрямку, бо щось взагалі не клеїться. І смеш, нарешті. Хоч смеш влучили, і нарешті ми виходимо на геймболи. Нарешті. Давайте спробуємо ейсом. Так, ейс. 1-1. Ось вам експерт. Хоча... Я не знаю, чому наш тенісист стільки помиляється. Але суперник... Суперник грає непогано. Інколи він нас змушує помилятися, інколи... В більшості навіть випадках просто наш тенісист вирішує вдарити в аут. Ну тут проводить чудово. Розіграш. По 15 починає він себе заводити, бо... Ну скільки можеш. Скільки можна грати як сота ракетка світу. 15-30. І корони з бекхенда виводить нас на подвійний брейкпоінт. Ну ось так, трохи не програли свою подачу, а тепер маємо гарну можливість виграти чужу. Ось вам і стабільність нашого тенісу. Ну і виграємо, не добіжить. Так. 2-1 з брейком ведемо. Зміг зібратися наш тенісист одразу. І зараз може психологічно зламатися опонент. Може мені так хочеться, щоб так і було, але такі моменти можуть ламати. Він мав 3 брейкпоінти, якщо я не помиляюся. А в підсумку програв свою подачу. Не виграв мою і програв свою, і зараз в нуль летить знову ж подачу українця. 3-1. Game, player one. Player one leads 3-1. 3-1 на подачі німець. Дуже швидко ми взяли свою подачу. І не добігає до укороченого. 0-15. 20 хвилин вже продовжується матч. А у нас тільки половина другого сету. І ще один раз в лінію влучає опонент. І це видно, що експерт все-таки на веріхарді такі тенісисти такого рівня в лінії не влучали взагалі. Ну, може там якийсь один випадковий. А тут вже не перший раз і дуже класно пробуває німець. Але... Як би там не було, класом вищий наш тенісист і виходить на потрійний брейк. На ще один брейк. Ай-яй-яй-яй-яй. 15-40. Ще один раз ми влучаємо в сітку і програємо перший за 12 очок розіграш. Game, player one. І вже наступним розіграшем ми виграємо чужу подачу 4-1. І ось вам. Обвідний удар в діагональ, в коротку діагональ. Під лінію. Ось так грають тепер наші опоненти. Раніше ви такого побачити не могли. 15-15. Дивно бігає наш тенісист.
кудись рипається, дергається, і тепер 15-30. І ще один аут, подвійний брейкпоінт у німця. І зараз подивимося, як зреагує наш тенісист на це. 30-40. Реагує тим, що забиває два вінера. Більше вилюблені 3D. І виграє таки свою подачу українець. 5-1. Якби прибрати ці невимушені помилки, то я думаю, що ми б уже підходили до кінця матчу. А так ми граємо тільки другий сет. Хоч він і наближається до свого закінчення, якщо все нормально буде. Коронний бекхенд, глибокий, під задню лінію, 0-30. І було б чудово завершити сет саме в цьому геймі, щоб подавати першими в третьому сеті. Нагадаю, що на Ролан Гаррозі ми не програли жодного сету. Що дуже дивно, бо ми грали і з Надалем, і з Мюрреєм. І повигравали їх все-таки в трьох сетах, хоч і матчі були важкі. Може по рахунку вони, так, якщо не дивлячись матч, то по рахунку може не дуже важкі, але нам прийшлось показати все, на що ми здатні, щоб виграти. А зараз ми виграємо другий сет, 6-3, 6-1 поки що. І подивимось статистику. Статистику після першого сету ми її не глянули. І подивимось невимушені помилки. 16 невимушених помилок у Дені 3D. Ви пам'ятаєте таку цифру взагалі у нас? Я не пам'ятаю, 69% всього першої подачі. У нас 3 дабл фаулта і 5 ейсів. Це жахлива статистика. І добре, що проти нас грає 21-ша ракетка світу, а не людина із топ-10. І ще один аут. Як з такої позиції можна пробити в аут? Треба спитати у нашого тенісиста. 15-15. Німець старається зачепитись за будь-яку можливість, але інколи ми все-таки робимо ейс і не даємо йому такої змоги. І два ейси підряд. Супер. 1-0 на подачі німець. 60-й вінер за матч. Нагадаю, що це вимблдонський турнір, перший раунд. Дені 3D в статусі першої ракетки світу вперше дебютує на Вимблдоні і одразу на першій сходинці світового рейтингу. Ось так. Але щоб втриматись на цьому рядку, треба вигравати Вимблдон. Може, щоб втриматись і можна там десь вилетіти в останніх раундах, але щоб підтвердити статус свій, то треба обов'язково вигравати. 15-15. Поки що на подачі німця, і подає він дуже добре. Він виносить нас за корт. Але притомився, таке враження, німець. У нас начебто з витривалістю все в порядку.
такий глибокий удар від нашого тенісиста. І атаку таки завершуємо вінером. 15-40, подвійний брейкпоінт. Це дуже добре. Одразу зробити брейк, щоб наш опонент вже дуже сильно. Дуже сильно хвилювався, і ось ваут. Але це ми змусили його вдарити ваут. 2-0. км/год у нас всього подача. Тут друга подача взагалі, яку Енді Мюррея. І 0-15. Ще один аут. Вже і не підрахуєш одразу, скільки цих аутів у нас було в цьому матчі. Але по 15 таки. Ще один ейс. В цьому сеті ми вже начебто 3 чи 4 ейси змогли зробити, і жодної подвійної. Це дуже добре. 40-15. І ще один черговий ейс. 3-0. Ну що, невже ми змогли таки задавити психологічно і фізично нашого суперника, бо він виглядає втомленим і вже не таким впевненим, не таким сильним і потужним, як в перших сетах. Love 30-0. Точніше, 0-30. І я думаю, що цей сет є можливість під 0 взяти. 0-40. Ну, це було б таким бонусом емоційним для нашого тенісиста. Таки дебютувати на Вімблдоні. Ще тиск шалений. Всі чекають від першої ракетки світу дуже гарної гри. Тому зараз тиснуть на нашого тенісиста всілякі ЗМІ. А дивлячись, що турнір ще й проходить в Британії, а журналісти британські, знатні майстри, критикувати просто так, тому будь-яка помилка може роздутися в суперскандал. А тим часом 4-0 і 15-0 на подачі Дені 3D. І ось такий напів смеш, 30-0. 30-15, навіть не зреагував на цей удар українець. Ні, невдала, така невдала подача. Ось так. Подивіться, який розіграш. І хто ж його виграє? Звичайно ж, українець. 5-0. Чудовий розіграш. Публіка оцінила, як чуємо по реакції, і 5-0 українець веде в третьому сеті, який може стати вирішальним. Ну і всі чекають, що саме цей сет стане вирішальним. 0-15. Трьох розіграшів виграних не вистачає для того, щоб перемогти в цьому матчі і пройти до раунду 2. 0-30.
0-40, потрійний матчпоінт. Ну що, з першого разу чи ні? Давайте подивимось. Потрійний матчпоінт. В першому матчі на Вимблдоні. І ваут. Ось так. 25 аутів за матч. От вам і, ну, фолтів. Тобто, мабуть, буде невимушених помилок 25. Ми подивимось статистику. І коротка діагональ, яка приносить перемогу нашому тенісисту. 6-3, 6-1, 6-0. Українець в другому колі. Подивимось, з ким він буде грати. А я тільки можу сказати гарні слова про нашого опонента. Він боровся як міг. І деякі удари його були прекрасними. Просто не вистачило йому класу. Ну і грав все-таки він проти першої ракетки світу. І так, дивимось статистику. Ми запам'ятали, що 25 фолтс було написано. І давайте подивимось. Ні, невимушених помилок 19, це значить все-таки якихось аутів або щось в тому роді. Так, 10 чейсів. Ну давайте спочатку підемо. 68% першої подачі, виграно на першій подачі 82%, 40% на другій. 10 чейсів, 3 подвійних помилки, 79 вінерів, 19 невимушених помилок, 7 з 10 брейкпоінтів взяли, 11 з 20 виграли очок біля сітки, 83-41 total points won, тобто загально виграні очки. І 32 хвилини ми аж затратили на те, щоб виграти німецького опонента. Аж 32 хвилини. Це вам вже Вимблдон. Це не просто так, а щойно показали нашого тренера. І подивіться, хто у нас в другому раунді опонент. Це Роман Сичов з Росії. І тут треба буде гарно постаратися. Так, давайте перевіримо. Експерт, звичайно, а хто ж ще? І подивимось, хто ж. Тож вийшов далі. Так, ну Денітро Де, Карл Хюбер, 6-3, 6-1, 6-0. Сичов переграв бразильця Гарсію, 6-1, 3-6, 3-6, 6-3, 10-8. Сімон виграв Пеналозу. Вукоєвіч програв у Вавренки. Мюррей виграв в 4 сетах Естевама. Хуліо виграв Іліча. Цісола Мораліса і Родік пройшов Франка. В правій сітці Федерер обіграв Гонзалеса, Сінглтон Діає, Блейк виграв у Камія, Джокович Гловера переграв, Давиденко переграв Ківу, Томіч пройшов Формосо, Батіста Торомана і Надаль в 5 сетах Сімона Тернера з Великої Британії, за якого вболівала публіка, але все-таки він програв. Ну і пари другого раунду, звичніше для нас, це 1-8. Денітро Де, Роман Сичов, Сімон Вавренка, Мюррей Хуліо, Цісола Родік, Сінглтон Федерер, Джокович Блейк, Томіч Давиденко, Надаль Батіста. Ось такі пари. З отаким рудим росіянином ми будемо грати в наступній серії. Ну, у нього, я бачу, непогана витривалість, і бекхенд, і сила, і навіть швидкість у нього 58, але рефлекси 61, більше ніж у нас, може він буде виходити до сітки. Але всі його вже скіли ми подивимось в наступній серії. Якщо вам сподобався початок Вимблдона, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих, і будемо далі підкорювати вимблдонський турнір. З вами був Дені 3D. На все добре!